По півдню області було багато полів засіяних в оптимальні сроки, але до кінця осені вони були перерослі, так як сказати. І от на цих перерослих площах спостерігається зараз вимокання і випрівання, тому що більше як 4 місяці цього року залягав сніговий покрив. Сніговий покрив був високий, як для зими, і талий ґрунт. Протягом 3 тижнів в центральній частині області спостерігалась льодова кірка, і все це призвело до вимокання, випадання, випрівання рослин. Відсоток загиблих рослин на полях, де ведуть спостереження агрометеорологи обласного гідрометеоцентру, різний – від 30% на півдні, де снігу випало більше, і до 10% неподалік Тернополя. 30% – зовсім не критична кількість, аби таке поле пересівали, а 10% – це практично природне випадання рослин, пояснює Галина Нікітюк. І додає, що весняні заморозки у зимі вже не нашкодять. В повітрі спостерігаються заморозки до 1,5 градуса, до 2 градусів, то вони зараз ніякої шкоди для сільськогосподарських культур не мають. Ні для дерев, ні для озимих.